З 1 січня сім'ї, які претендують на субсидії, будуть отримувати кошти для оплати комуналки готівкою. Це конкретна адресна допомога. Раніше частина витрат за комунальні послуги сім'ям просто списувалась. Готівкова форма буде застосована до тих людей, яким субсидія призначена на поточний опалювальний період, починаючи з жовтня-грудня 2018 року. Таких домогосподарств на сьогоднішній день у нас 3 742 075. 70% усіх одержувачів субсидій – це пенсіонери. Для них гроші від Міністерства соціальної політики будуть нараховані на пенсійний рахунок разом з пенсією. Особа сама обиратиме для себе зручний спосіб – зняти готівку з картки у банкоматі, отримати у поштовому відділенні або чекати листоношу вдома. Громадяни, які не отримують пенсію, але мають право на субсидію, зможуть отримати гроші у державному банку через грошовий переказ. Людина по пред'явленню паспорта звертається в будь-яке відділення Ощадбанку, пред'являє паспорт, і їй виплачується готівка по факту її звернення. Тому що всі необхідні реєстри в Укрпошту будуть в підприємство Ощадбанк будуть передані до початку березня місяця. Одна сім'я отримує приблизно 1500 гривень щомісячно. Конкретний розмір субсидії можна дізнатися у СМС-повідомленні, яке обіцяють надіслати представники банків на телефони отримувачів субсидій. Також Укрпошта надсилатиме листи-інструкції. У березні будуть нараховані гроші за лютий, а у квітні – за березень. І так далі до кінця опалювального сезону. І тут можуть виникнути певні ризики, застерігають експерти. Люди опиняться перед вибором, верніше, їм буде надана можливість вибору, безумовно, за що сплачувати. Або за спожиті житлово-комунальні послуги, на які видається відповідна субсидія, або все ж таки, такий вибір перед ними з'явиться, використати їх на щось інше. На ліки, на їжу, на одяг. Якщо одержувач субсидії буде використовувати кошти не за призначенням і не платити за комуналку, то його можуть позбавити державної допомоги. При цьому монетизація покликана оцінити, наскільки ефективно використовуються державні кошти. Експерти прогнозують, до чого це може призвести. Добре, чи це погано? Оцінувати. Я вважаю, що погано, тому що первинна ідея, яка передбачала можливість розрахунку з людиною монетизованої субсидії після завершення опалювального сезону, є більш системною, більш прагматичною такою, яка не дає можливості робити систему житлово-комунального господарства заручником якихось побутових чи соціальних негараздів в нашій державі. При цьому є і позитивні моменти нововведень. Уряд хоче таким чином заохотити людей економити. Експерти пояснюють, за рахунок чого це відбуватиметься. Люди, яким буде надаватися можливість монетизувати субсидію, вони мотивувалися до більш економного споживання. А саме самостійно збільшували рівень енергоефективності власних помешкань, тире зменшували рівень енергоспоживання своїх помешкань і таким чином мали можливість менше споживати призначених субсидій з перспективою після завершення опалювального періоду отримувати зекономлені кошти в абсолютній сумі. Тобто невикористані кошти від оплати комуналки повертати державі не потрібно. Тільки у цьому разі громадяни зможуть їх використати для власних потреб. Як запевнив міністр соціальної політики України, пенсіонери-субсидіанти почнуть отримувати перші виплати з 4 березня цього року. Решта – тижнем пізніше.